Доброгранечко, друзі, прокидайтеся разом з нами. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про грудне вигодовування. І в цьому контексті хотіли порушити таку тему, як грудне вигодовування в громадських місцях. Детальніше із цією темою допоможе нам розібратися наша гостя Юлія Фомічова. Це черкащанка та мама двох дітей. Доброго ранку. Найперше моє питання, чи створюють якісь спеціальні майданчики у громадських місцях для вигодовування грудьми? Насправді важливо сказати, що таких майданчиків у природі існувати не повинно. Тому що грудне вигодовування – це природний процес, і мама може погодувати дитину там, де їй зручно, на вимогу дитини. Ну, якби створювалися такі майданчики, їх би мало бути дуже багато, оскільки жінка не повинна шукати там на мікрорайон один майданчик спеціально оформлений. Так, звичайно, можуть бути якісь кімнати матері і дитини, де мамі може бути зручно. Але в цілому мама може погодувати, де їй зручно, як їй зручно, і там, де головне захоче це дитина. Тобто в Україні, я так розумію, вже починає набирати оберти грудне вигодовування в громадських місцях. Чи ми ще трішки позаду? Ну, дивлячись, в якому середовищі хто живе. Зараз я себе оточила середовищем таких мам, уже з другою дитиною, які годують за вимогою, годують грудьми і годують там, де це дитині зручно. Але я знаю, що більшість мам все-таки соромиться. Серед моїх дуже близьких знайомих є ті, які завершували передчасно грудне вигодовування саме тому, що дитина просить у публічних місцях, а це незручно. Досі і в мене залишаються люди, які там, коли я починаю годувати, намагаються там встати, піти. Хоча я не скажу, що я це роблю мега демонстративно, але все одно не можна ще сказати, що до цього ставляться повністю адекватно, але таких випадків дискримінації я також уже давно не зустрічала, щоб хтось щось сказав там, косо подивився. Звичайно, якщо це не демонструвати прямо відкрито і агресивно. Що саме має бути, аби жінці було зручно влаштувати це у громадському місці вигодовування? Має бути лавочка, чи стілець і дитина. Ну, це основне. Я годую тільки у спеціальному одязі, мені так комфортно, мені зручно, я не хочу показувати оточенню зайві частини свого тіла, в тому числі і груди, ну, в мене немає на меті, наче показати, але це особисто моє. Ну, я нормально ставлюся до тих, які це роблять по-іншому. Є також для жінок спеціальні накидки для дитини, але в мене двоє дітей, і обидві з накидками годуватися не хочуть. Ну, уявіть, ви заходите в кафе поїсти, а вас накривають зверху покривалом. Ну, так само і дитина. Ну, важливо ставитися до дитини, ну, як до дорослої людини, як повноцінного члена суспільства. Ти приходиш у кафе, і коли дитина захотіла їсти, вона не за столом це робить біля мами, а йде, наприклад, в туалет. Ну, дорослі ж не йдуть у туалет і не ховаються. Або кажуть там, відвернися. Ну, окей, доросла людина захотіла попити кави, відвернулася, в куточку попила, щоб ніхто не помітив, і потім повернулася до компанії. Коли усе суспільство почне до цього так ставитися і не тицяти пальцями, о, вона годує, тоді, ну, буде і для мам зручніше грудне вигодовування, ну, і більше мам, я думаю, буде годувати грудьми. Скільки взагалі ось у Черкасах, ну, ваших, можливо, знайомих, вигодовують саме у громадських місцях? Ну, моїх знайомих десятки, і я бачу і незнайомих своїх. Хоча я пам'ятаю, я ще була молодою юною студенткою, і один раз побачила, що груддю годують в кінотеатрі, там кафе було. І для мене це було щось дике, бо мені, ну, я до цього, як виявилось, взагалі не замислювалася, чим годують немовлят. От, і, звичайно, прогрес є, і зараз це набагато більше людей, аніж було раніше. Навіть порівняно 5 років тому. Яка реакція у людей? Чи зустрічали ви, можливо, якусь таку реакцію, чи позитивну, чи негативну, коли вам якесь робили, наприклад, зауваження?
Ну, якби зауважень то рідко роблять, дивляться так, що хочеться відвернутися часто. Але я дивлюся по ситуації. Зрозуміло, якщо компанія чоловіча, або я там зустрілася, ділова зустріч, то зрозуміло, я себе не поводжу так, як я сижу з подругами і знаю, що вони нормально ставляться до того, що я зараз погодую. Зрозуміло, там, якщо є чоловіки, можливо, зрозуміло, що якщо це недоречно, наприклад, в ефірі телебачення, то я знайду собі інше місце або відвернуся до віконця і так далі. Ну, зауважень мені як таких не робили. Робили один раз зі старшою дитиною, і це було, не повірите, в органі соцзахисту, де підійшла жінка з таким декольте, що я досі не можу згадати її обличчя, зате пам'ятаю це декольте. І в мене спеціальний одяг, якому взагалі не видно нічого. Я собі тихенько знайшла лавочку, сижу в куточку, годую дитину, бо ходять там і пенсіонери, щоб їх не дратувати. А вона підходить і каже, що ви тут робите? Я годую дитину. Я це бачу, заховайтеся. Я кажу, але ж нічого не видно. Але ж я-то знаю, що ви там робите. Наче я робила щось сороміцьке. Треба зрозуміти, що сороміцького в цьому нічого немає. Я була б рада, якби це зрозуміло суспільство, а не тільки мами. Ось коли ви особисто усвідомили, що грудне вигодовування в громадських місцях – це абсолютно нормально і нічого треба прибрати свою сором'язливість, так? Ну, я довго до цього йшла, дуже довго соромилася, скажу чесно. Перший рік вигодовування старшої дитини я соромилася, ховалася, старалася забавляти дитину, щоб вона потерпіла, це було неправильно. Врешті, я займалася на семінарах для мам спеціальних, там студії розвитку «Наснага» і інших, дивилася блогерів-консультантів з грудного вигодовування. І врешті, отак, сходинка за сходинкою, за допомогою фахівців, я зрозуміла найголовніше, що головне – це моя дитина і її потреби, а не те, як до цього ставляться оточуючі. І коли я психологічно головою до цього дійшла, мені, в принципі, по великому рахунку, стало байдуже, як до цього ставляться. До речі, мені цікаво просто, як ваша мама поставилася до такого, тому що старше покоління, їм трішки це незвично. І бачачи нині таку ситуацію, може дійсно робити деякі зауваження, тому що я неодноразово ставала свідком того, що от старші жінки, вони все ж таки трішки дивакувато так дивляться на жінок, які не соромляться так робити. До речі, в давні часи це було поширене явище, але ми всі жертви радянської машини, радянської системи, яка робила із мами жертву, починаючи із пологового будинку і так далі. Моя мама розказувала, що коли їм приносили дітей, бо діти не перебували з породіллями разом, то їх змушували одягати хустинки, мити перед цим груди, хоча зараз зрозуміло, що це неправильно, бо там є ті бактерії, які є корисними. І починають якби годувати, це був такий процес. І як тільки я приїхала з пологового будинку, моя мама вирішила мені допомагати. Дитина плаче, моя мама хапає мою дитину і каже, там мої груди, потім мій батько вставав, там виходив. І все, мали створитися всі умови, щоб я залишилася в кімнаті. Коли я приїжджала до неї в гості, дитина хоче грудь. Я збираюся це зробити, вони мені кажуть, що там в дальній кімнаті, за тими дверима, це можна зручно зробити. Ну, якщо людям незручно досі, я стараюся, звичайно, йти на зустріч, шурувала я в ту темну кімнату дальню і там годувала. Просто тоді були такі часи, що радянській системі не потрібні були жінки, які довго часу проводять із дітьми. Я вже говорила на початку про те, що в мене є знайомі, які кидали годувати, бо їм не хочеться годувати в публічному місці. А чим дитина старша, то тим більше вона вимагає, я хочу зараз. Причому це не з годуванням навіть пов'язане, дитина хоче заспокоїтися таким чином, попити і так далі. І радянській системі було невигідно, щоб жінка довго проводила часу з дитиною. Там 3 місяці чи рік побула з дитиною і все.
будує далі соціалізм, дитину здаває в ясла або там цілодобовий дитячий садочок, хотіли розірвати оцей зв'язок. Але завдяки тому, що суспільство вже починає добре до цього ставитися, у нас законодавством передбачено, що мама може іти з роботи кожні 3 години, годувати там дитину і так далі. Тобто завдяки оцим усім змінам, до яких іде суспільство, борить оцю радянську систему. Ну, я старшу дитину годувала 2 роки 7 місяців безперешкодно. Ну, старшу годую вже рік і планую далі, скільки це потрібно моїй дитині. Тобто все-таки все змінюється. Тобто основна порада від вас. Все ж таки не варто соромитися, а за першим покликом дитини, можна сказати так, потрібно годувати дитину, і неважливо, де ви знаходитесь. Так.